Друзі, вітаємо! Я Віліна Чимирис. А я Олександр Хоменко. Ми журналісти спільного проєкту Центру зайнятості та Сміла ТВ. Наші мами працюють в центрі зайнятості. І від них ми дізналися про челендж про професії «Хочеш – зможеш – доїд». Ми вирішили допомогти підготувати для вас сюжети про професії кравчиня, дизайнер одягу та фотограф. Що ти робиш? Хочу зробити ковтинку більш привабливішою. Ми вже дізналися про професію стиліста одягу. І я вирішила дещо змінити свій стиль, але щось не виходить справлятися з голкою та нитками. Ну ясно ж діло, тут потрібне вміння швачки та кравчині. Го знайомитися. Це Тетяна Васильівна Конденко. Вона кравчиня. І розповість там про свій фах. Пані Тетяно, що входить в обов'язки кравця? В обов'язки кравця входить прийняття замовлення, прийняття рішення відносно замовлення про його або повної реставрації, або часткової, або нового пошиву одягу. Відповідно, замовлення. А чим займається швачка? А швачка займається реалізацією всіх цих проєктів. Тобто кравець приймає рішення про реставрацію, швачка реалізує цей проєкт. Тобто вона складає крій і повністю його оформлює і створює кінцевий образ певного замовлення. Що вас мотивує творити? Завжди мотивація створення нових образів є безпосередньо самі клієнти, їхні бажання. Тому, так як всі люди різні, смаки у людей різні і образи у людей завжди різні, вони не повторні, тому і робота ця для реалізації даних проєктів. Дякуємо вам за цікаву розповідь. Дякую за цікаву інформацію.